Більше 100 учасників взяли участь у відкритому чемпіонаті міста, який відбувся в Олександрії цих вихідних. Семеро спортсменів СК «Боєць» долучилися до змагань, де гідно представили Кременчук. За результатами чемпіонату з військово-спортивного багатоборства, кременчуцькі кікбоксери завоювали 7 призових нагород. Серед них 4 золоті медалі, 2 срібні і 1 бронзова. Я задоволений результатом. Звичайно, бачу, над чим ще працювати, але хлопці достойно справилися і показали гарний рівень. І звичайно, я як тренер бачу, ще над чим потрібно працювати і як їм продовжувати зростати як спортсменам. Змагання проходили серед спортсменів всіх вікових категорій. Степан Шпілька виборов золоту нагороду після проведення 2 боїв. Я вийшов на ринг і проти мене попався чоловік, який вже дуже багато ходив, і я його по очкам виграв. Другий бій був не такий ж і складний, як перший, але теж був складний. В першому раунді я йому наніс тяжкий удар, а потім я виграв його по очкам. Класний тренер, який білкується за нас, білкується за усіх, у нас дружня компанія. Харків, Полтава, Лубни, Олександрія – міста, у яких Іван Павліченко брав участь у змаганнях та здобував призові місця. Зокрема, на чемпіонаті в Олександрії Іван посів перше місце. Я дрався один біг і його виграв його. За рахунок техніки та відпочив я просто дуже багато. Та й силами новими просто його виграв, та й все. Я не їздив вже около року на змагання. Зараз вернувся вже стрій, починаю заново їздити. Також золото здобув Дмитро Шевченко. Хлопець займається у клубі «Боєць» вже 2 роки. Неодноразово брав участь у різних змаганнях, де показував гідний рівень підготовки. У мене був один бой. Я рахую, що я добре провів свій бій. Я переміг за 30 секунд десь і здобув перше місце. Я попав людині у носа з мідлкіка та розбив його носа. Друге місце виборов Кирило Литвин за результатами одного поєдинку, який він провів на чемпіонаті Олександрії. Хлопець відзначає кілька моментів, над якими буде наполегливо працювати, аби краще виступати на майбутніх змаганнях. Я провів один поєдинок, по очкам перемагав, а потім допустив помилку та програв. Мені потрібно працювати з боротьбою, я впав і мене в партер воловий прийом взяли. Рівень суперника був десь на чемпіонат міста та чемпіонат області. Руслан Піскачев також брав участь у чемпіонаті в Олександрії. Провів 2 зустрічі. І хоч в обох програв, заробив певну кількість очок та посів 3 місце. Я зміг показати себе, те, що я зайняв призове місце. Я зміг повалити тих, хто більше за мене. У мене було 2 бої. Я 2 програв, тому що не співав захист робити. І мене починали, бали заробляли. Я також заробляв бали, але всі більше заробляли. Надалі спортсмени готуватимуться до інших змагань, які відбудуться вже у наступному календарному році. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.